Сер Річард Дірлав, колишній очільник британської розвідки МІ-6. Вітаю вас в нашій програмі, сер Річард Дірлав. Дуже приємно бути з вами, і дякую, що запросили мене. Північна Корея відправляє 12 тисяч солдатів в Україну, щоб воювати проти української армії разом з російськими військами. За даними розвідувального управління Південної Кореї, це перша велика участь Північної Кореї у війні за кордоном. Як можете відреагувати на це? Власне, я неабияк стурбований цією новиною, і, звичайно, це безпрецедентно. Північна Корея ніколи раніше не відправляла солдатів за кордон. Однак я б вказав на кілька моментів, які, на мою думку, важливо мати на увазі. Я гадаю, перше, це трохи схоже на акт відчаю з боку росіян. Навіщо їм потрібна підтримка північнокорейських солдатів? Тому це натякає, на мою думку, на те, що у них є проблеми з особовим складом власних військових. Другий момент, на який я хотів би звернути увагу, це те, що ці північнокорейські сили не брали участь в боях. Вони ніколи не воювали. Вони не воювали за кордоном. Я одразу ставлю собі питання, скільки з них перейдуть на бік Заходу, коли потраплять в Україну. Вони раніше не були за межами Північної Кореї, вели дуже закрите життя. І мені здається, що в цьому є елемент, що ілюструє політику північно-корейсько-російського альянсу, хоча це не альянс. І це викликає занепокоєння, але, з іншого боку, є показники, які свідчать про одне, а можливо, це і справді може зіграти на користь України в середньостроковій перспективі. Як це може зіграти на користь України? Тому що це свідчить про відчай з боку росіян. Я маю на увазі, хто при здоровому глузді віз би до Росії солдатів з іншого куточку континенту, які абсолютно не випробовані в боях, яких ніколи не бачили за межами Північної Кореї, які не мають досвіду ведення сухопутної війни. І, прямо скажемо, їхня кількість невідома. З вашої точки зору, якою може бути реакція Заходу на це? Чому Захід такий м'який щодо Росії та Північної Кореї? Ми ще не побачили якоїсь серйозної реакції. Я думаю, що це ще зарано. Я впевнений, що ви отримаєте досить чіткі заяви. Я маю на увазі, що новини тільки з'явились. Наскільки мені відомо, жодних офіційних заяв від Північної Кореї чи від Росії не було. Це підтверджує розвідка Південної Кореї. Я впевнений, що реакція уряду на це буде, коли ми побачимо більш чітку картину того, що відбувається, що саме це за війська, яку техніку вони мають. Я маю на увазі, що є питання, які залишаються без відповіді. І я думаю, що ще дуже рано. Буде, я впевнений, відверте засудження. З вашої точки зору, чи варто очікувати якоїсь іншої військової відповіді, яка надасть Україні дозвіл на використання, наприклад, зброї західного виробництва вглиб території Росії? Ви знаєте, я, безумовно, дотримуюся думки, що ми повинні дати Україні дозвіл на використання ракет більшої дальності по російських цілях. Я маю на увазі, що в цій війні важливо завдати шкоди логістичним базам Росії. І це стосуватиметься, наприклад, військ Північної Кореї. Гадаю, що вони будуть мішенню, і, ви знаєте, можливо, їхній досвід буде дуже важким в умовах дуже потужної української військової відповіді. Тобто, я впевнений, що українці не збираються це терпіти. І ми будемо дуже чітко дивитися на це як на конкретний об'єкт пропаганди. Чи має Захід достатньо засобів, щоб не допустити подальшої ескалації такої співпраці між Росією та Північною Кореєю? Чи може Захід перешкодити Північній Кореї відправити ще більше солдатів на поле бою в Україну? Я думаю, що якби ми рухалися в цьому напрямку і було чітке зобов'язання щодо того, що Північна Корея збирається активно втягнутися в цю війну,
Це могло б спровокувати зміну політики, безумовно, в Сполучених Штатах щодо використання зброї більшої дальності. Використання цієї зброї може бути, так би мовити, засобом вирішення проблеми більш масштабного розгортання сил Північної Кореї. Як я вже сказав, на даному етапі я майже впевнений, що це провокація. Чи є це значною військовою подією, ще належить з'ясувати. Як ці північнокорейські солдати, які перебували під владою дуже дивного і ізольованого режиму, взагалі реагуватимуть на війну на полі бою. Також ми чули повідомлення про дезертирство північнокорейських військ на території Росії. 18 північнокорейських солдатів втекли з поля бою на території Росії, однак були спіймані та затримані російською владою. Чи очікуєте ви збільшення дезертирства серед північнокорейських солдатів, і що думає з цього приводу північнокорейський режим? Звичайно, це ризик. Якщо ви перебуваєте в Північній Кореї, проблема полягає в тому, що вибратися звідти дуже складно. Випадки дезертирства були в демілітаризованій зоні між Північною і Південною Кореєю. Я сам це спостерігав ще багато років тому. Завжди є північнокорейські солдати, які, як ви знаєте, іноді втікають і перебігають кордон. Існує постійний тиск цього. Є північнокорейці, які переходять на бік Китаю. Як тільки вони побачать можливість, я зовсім не здивуюся, якщо це перетвориться на серйозну проблему. Можливо, українська армія доб'ється того, що на їхньому боці буде взвод північнокорейських солдатів-дезертирів. Але давайте почекаємо і подивимося, що з цього вийде. Це дуже дивний розвиток подій з дуже дивної країни. Кількість цих військ невідома. Вони ніколи раніше не були на Заході. У них дуже закритий бекграунд, і буде дуже цікаво подивитися, як вони відреагують на війну. Але особисто я вважаю, як я вже сказав, це може бути пропагандистською можливістю для України, яка могла б бути вигідною для їхньої позиції. З вашої точки зору, чи знав Кім Чен Ін про цей факт перекидання своїх військ на поле бою? Можливо, мав якісь дискусії з росіянами і вони обіцяли лише їх тренувати? Ні, я впевнений, що була домовленість. Я просто не можу повірити, що їх би відправили на навчання, а потім раптово кинули би на поле бою без згоди з боку Кіма. Ні, без сумніву є угода між Путіним і лідером Північної Кореї, і це ще не все. Це не просто якась хитрість з російського боку щодо використання північнокорейських солдатів. Як, на вашу думку, росіяни могли б задіювати північнокорейських солдатів у своїх військових операціях? Я маю на увазі, як вони можуть подолати мовний бар'єр, наприклад, з великими труднощами. Корейська мова – дуже складна мова. У мене є двоє друзів, які є блискучими лінгвістами, і вони кажуть, що корейська мова є однією з найскладніших мов для вивчення та розмови. Я думаю, що питання їх залучення буде величезною проблемою. Гаразд, з ними будуть російські ЗВС-ківці. У них будуть перекладачі. Але на полі бою це може бути справжньою проблемою. Я хотів би також поговорити про Кремль і Путіна. Владімір Путін може страждати на хворобу Паркінсона, повідомляють ваші джерела у Східній Європі. Як ця хвороба впливає на прийняття рішень Путіним, на його дії? Я говорив про це вже давно, і я не готовий розказати зараз. З ким я це обговорював і хто мені це розповів? Водночас, я не медичний працівник. Але хвороба Паркінсона має багато проявів, і хвороба може розвиватися повільно, вона може змінювати темп.
Однією з особливостей хвороби Паркінсона є вплив на судження та раціональність, і вона може подібне спричинити. Я впевнений, що якщо у Путіна є хвороба Паркінсона, то у нього, очевидно, найкращі фахівці в Росії, які його лікують і ведуть. І вже точно в таких обставинах ви можете довго жити з хворобою Паркінсона, і ви можете, до певної міри, приховувати симптоми. Але я б не сказав нічого більше, ніж те, що на даному етапі, я думаю, в більш загальному сенсі, так звана спеціальна військова операція Путіна виявилася катастрофою для Росії як всередині країни, так і на міжнародному рівні. І він знаходиться в дуже складному становищі, тому що він не може насправді відступити. Він може йти тільки вперед і продовжувати війну. Ви знаєте, що він копає для себе все глибшу і глибшу яму. І, можливо, якщо він хворий, помутнення його розуму може пояснити те, що відбувається сьогодні. Але я не готовий це сказати однозначно. Я маю на увазі, що це припущення. Гаразд, можливо, обґрунтоване припущення, але все ж припущення. Чи означає це, що у нього немає виходу з цієї ситуації, з цієї війни, з політичної точки зору і військової? Я не бачу для нього виходу в цей момент, якщо немає готовності з боку України до переговорів. Я взагалі не бачу доказів цього з українського боку. Я не бачу готовності Росії до переговорів, якщо Росія не заявить про те, чого вона хоче. Це лінія Путіна на даний момент. Він готовий зупинити війну, але за рахунок того, чого він хоче. Схоже, він не хоче погоджуватися на менше, ніж на капітуляцію України. Так, гадаю, що ви, мабуть, праві, і я не думаю, що Україна готова здати свої території Росії на постійній основі. Тому мені здається, що ми ще далекі від переговорів, щоб врегулювати наслідки вторгнення та порушення українського суверенітету. Чи бачите ви можливість для переговорів через деякий час у майбутньому? Чи можете ви окреслити таку можливість, враховуючи позицію Путіна? Я не думаю, що ми знаємо відповідь на це питання. Я не дуже готовий щось припускати. Я маю на увазі, що мене непокоїть те, що Захід не задовольняє оборонні та стратегічні потреби України настільки, наскільки мав би це робити. І ви знаєте, є тривожний аспект конфлікту. Очевидно, що за кілька тижнів у США відбудуться президентські вибори. Ми не знаємо, як новий президент Сполучених Штатів, хто б ним не став, відреагує на Україну. Але я сподіваюся, що підтримка Заходу залишиться твердою. У майбутньому вона буде збільшена. І що ми не дозволимо Путіну стверджувати, що він виграв цю війну або забезпечив собі перемогу, або досягнув свої цілі. Я думаю, що це дуже важливо для безпеки Європи, дуже важливо для безпеки Заходу в цілому, дуже важливо для міжнародної безпеки, щоб Путін не заявляв про перемогу в цьому конфлікті, в цій, по суті, крадіжці української території. Війна Росії проти України підірвала владу Путіна, вважає директор Центрального розвідувального управління. Що ви думаєте з цього приводу, про те, як Путін тримає владу? Власне, дуже важко зазирнути за лаштунки в Кремлі, і пам'ятайте, що я вже досить давно на пенсії, тому не маю доступу до конкретних розвідувальних даних.
Цікаво, що директор Центрального розвідувального управління говорить про це публічно, тому що має певні розвідувальні дані, які вказують на це. Все, що я б сказав, це те, що я б уявив, що ситуація в керівництві Кремля на даний момент, я б не назвав її слабкою, але я б назвав її нестійкою. Мабуть, серед керівництва навколо Путіна є величезний тиск та напруга, тому що він поставив Росію в таке неймовірно складне становище. Це стосується російської економіки, військової справи, міжнародних відносин. Зараз Росія дуже ізольована, вона значною мірою залежна у своїх відносинах з Китаєм. І забігаючи наперед, мені не здається, що ситуація для Путіна покращиться. Тож ми можемо уявити за лаштунками напругу та труднощі, які в них є. Президент Зеленський представив свій план перемоги щодо припинення війни в Україні. За його словами, цей план може покласти край війні вже наступного року, посиливши тиск на Росію, дозволивши Україні завдати удару вглиб території Росії, запросивши Україну вступити до НАТО і також надавши Україні більше підтримки. Яка ваша особиста думка щодо цієї ініціативи президента Зеленського? Власне, перше, що я б сказав, це те, що я повністю симпатизую його погляду на необхідність Заходу постачати Україні зброю, яка йому потрібна, і дозволяти її використання, щоб Україна могла перенести війну глибше в Росію, так би мовити, атакувати логістичні бази російських військових. Я думаю, що це, очевидно, мало б величезне значення для військового прогресу на даний момент, коли ми маємо щось на кшталт патової ситуації, коли фактично росіяни мають невеликі тактичні просування в регіоні Донбасу. Так що мені здається, що такий стан справ у військовому сенсі. Що стосується членства в НАТО, то це набагато складніше питання, тому що стаття 5 договору про НАТО і той факт, що не можна допустити, щоб країна приєдналася до нас тоді, коли вона має великий територіальний прикордонний конфлікт з сусідом. Я думаю, що з часом, якщо ви дивитеся на довгострокову перспективу, так, я думаю, що Україна, ймовірно, неминуче має вступити до НАТО, але питання в тому, які кроки слід зробити для цього рішення. І я думаю, що цьому мають передувати, перш за все, можливо, гарантії безпеки для України, перш ніж ми фактично перейдемо до питання членства в НАТО. Я знаю, що це досить важко сказати, але я маю на увазі, що стаття 5 досить чітко говорить, так би мовити, про те, що у заявників не має бути серйозного прикордонного конфлікту. І я боюся, що Україна, принаймні на даний момент, поки не змогла би вступити до НАТО. Але це не означає, що вона не повинна мати дуже міцної підтримки Заходу, і ця ситуація може змінитися досить швидко, якщо Росію переможуть, а Україна поверне собі значну частину або більшу частину своєї території, якщо не всю. Я хотів би повернутися знову до Кремля. З вашої точки зору, що може статися у разі усунення Путіна? Складне питання. Я не думаю, що ми знаємо відповідь. Очевидно, що навколо Путіна є впливові особи, і я б очікував, що хтось з них стане його наступником. Якщо станеться якийсь переворот проти Путіна особисто, я вважаю, що це Патрушев, який раніше був головою ФСБ, і з яким я багато років тому мав справу. Він при владі вже давно. Я б сказав, що якщо в Росії відбуваються політичні зміни,
то вони залежать від характеру цих змін. Чи це внутрішня подія в Кремлі, чи щось ширше, можливо, за участю Генштабу російської армії. Це дуже складно сказати і дуже складно уявити. На даний момент, я думаю, більш ймовірним сценарієм є якийсь палацовий переворот, де відбудеться зміна влади. Путін піде, і, можливо, тоді не дуже багато зміниться з точки зору російської політики щодо війни в Україні. Тож ми цього не знаємо. Є частина людей, яка вважає, що ця війна настільки руйнівна для російського потенціалу в середньостроковій і довгостроковій перспективі, що має бути якийсь вихід з неї. Чи може Путін зіткнутися з фізичною загрозою своєму життю у разі якогось перевороту? Власне, якщо ви подивитеся на російську історію, а я б подивився на російську історію в цьому контексті, то механізмів політичних змін не існує. Отже, механізму демократичних змін не існує. І я б припустив, що в цих обставинах кожен наступний лідер шукає щось, що було б більш жорстоким і руйнівним. Єдине, на чому я хотів би наголосити, це те, що за останній час і Єльцин, і Горбачов залишили владу живими. І як ви оцінюєте можливість для України здійснювати ліквідацію російських військових та політичних лідерів? Власне, я думаю, подібне ми бачили на прикладі Ізраїлю, наслідки нападів на окремих осіб. Україна розробила надзвичайно потужні можливості безпілотників, ймовірно, одні з найкращих у світі зараз, щодо яких існує великий військовий інтерес, і я думаю, що є можливість для західних інвестицій у цю галузь, що розвивається. І я впевнений, що є деякі представники української розвідки, які думають про те, щоб атакувати окремих осіб і якби підняти ціну ведення війни для командування російської армії у війні в Україні. Це природна річ, і ізраїльтяни вже продемонстрували, наскільки ефективним може бути, якщо ви переслідуєте керівництво. Все ж, не у випадку регулярної армії, а у випадку більше терористичних і неурядових рухів, які мають терористичний профіль, я вважаю, так, Україна могла б це також зробити. Чи можу я висловити ще одну думку, яка мені здається важливою? Я вже згадував про можливість західних інвестицій в українську оборонну промисловість, і я думаю, що в цьому є величезна зацікавленість, але важливо, щоб Україна продовжувала концентруватися на викоріненні корупції в уряді, якщо вона хоче заохотити західних партнерів прийти і, так би мовити, суттєво і спільно підтримати українську оборонну промисловість. І я знаю, що в цьому напрямку відбулося певне покращення, але все ще важливо, щоб Україна довела це до кінця. Дякую, Річард Дірлав, за ваш час і за підтримку України. І слава Україні! Так, я дуже сподіваюся, що попри важку війну і те, що вона триває з 2014 року, Україна переможе. Багато хто з нас вважає це надзвичайно важливим і необхідним, і ми готові зробити все можливе, щоб підтримати вашу країну. Дякую.